Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабучук. І зараз говоримо про таке. Куди звертатися за безоплатними ліками та як діяти, якщо в аптеках відмовляються їх видавати? Роз'яснення НСЗУ. Сьогодні в наших гостях Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління НСЗУ в Дніпрі та області. Пані Катерино, я вас вітаю. Вітаю. Ну, почнемо з того, що хочеться почути загальну інформацію про доступні ліки, так, яка це програма, адже, можливо, навіть не всі знають про це. Так, у нас є програма «Доступні ліки», до цієї програми входять 354 лікарських засоби, і пацієнти можуть або безоплатно отримати лікарські препарати із переліку, або із частковою доплатою. До цього переліку входять лікарські засоби для лікування та профілактики серцево-судинних захворювань, для лікування нецукрового діабету та цукрового діабету другого типу, для лікування розладів психіки, епілепсії, і для лікування бронхіальної астми і інших нозологій. Власне, весь цей перелік є чітко визначеним. І для того, щоб отримати ці ліки, обов'язково потрібно мати електронне направлення. Я далі більш детально розповім, на які ліки, від якого лікаря обов'язково це електронне направлення. І звернутися до тієї аптеки, яка, власне, має договір із Національною службою здоров'я України на реімбурсацію лікарських засобів. Реімбурсація – це, власне, або повне, або часткове відшкодування державою вартості визначених лікарських засобів. Давайте тепер, власне, інформації, так, як вже по процедурі так отримати безоплатні ліки, куди, по-перше, звернутися треба? Все залежить від того, які саме ліки вам необхідні. Якщо ви, пацієнт, хоче отримати ліки для від серцево-судинних захворювань, так, бронхіальної астми, він звертається до свого сімейного лікаря або терапевта, або педіатра, власне, до того лікаря, до свого лікаря, із яким у нього укладена декларація на медичне обслуговування. І тоді лікар виписує електронний рецепт, і пацієнт надалі звертається до визначеного аптечного закладу. Якщо ми говоримо про ліки для лікування цукрового діабету другого типу або для лікування нецукрового діабету, в такому випадку пацієнту варто спочатку звернутися до лікаря-ендокринолога, або у випадку, якщо ми говоримо про дітей, це дитячий ендокринолог, для того, щоб ендокринолог склав план лікування, адже всі електронні рецепти будуть виписуватися на основі цього плану лікування, який ендокринолог створить у електронній системі охорони здоров'я. Далі, на основі цього плану лікування, рецепти зможуть виписувати не тільки ендокринолог, але і ваш лікар, або це сімейний лікар, або педіатр, або терапевт. Якщо ми говоримо про отримання препаратів для лікування розладів психіки та поведінки, ці електронні рецепти зможе виписати виключно лікар-психіатр або психіатр дитячий. Для того, щоб отримати препарати для лікування епілепсії, необхідно звернутися до лікаря-невропатолога або невропатолога дитячого, який також, власне, випише цей рецепт. Хочу нагадати нашим глядачам, що для звернення до лікаря-ендокринолога та невропатолога обов'язково мати електронне направлення від сімейного лікаря. А от до лікаря-психіатра мати електронне направлення не обов'язково. Можна звернутися в якості самозвернення. Також, якщо пацієнт постійно перебуває на обліку у того ж лікаря-ендокринолога, він перебуває під постійним наглядом, також електронне направлення не обов'язкове в даному випадку. Уточнення. Тобто, аби отримати певні ліки, потрібно мати певний діагноз, я правильно розумію?
Так, звичайно. І цей діагноз визначається лікуючим лікарем. Ми можемо більш детально пройти весь шлях разом із пацієнтом від моменту отримання електронного рецепту до моменту отримання самого препарату. Пацієнт отримує електронний рецепт. Як правило, це такий 16-значний код і обов'язково код підтвердження. При виписуванні електронного рецепту вся інформація приходить на мобільний телефон пацієнта. Але якщо у пацієнта немає мобільного телефону, це не проблема. Лікар може надати роздруковану пам'ятку, де буде, власне, і код рецепту, і код підтвердження. Далі пацієнт звертається до тієї аптеки, до якої йому зручніше звернутися, але обов'язковим ця аптека повинна мати договір із Національною службою здоров'я України. Тобто пацієнт може звернутися у будь-якому куточку нашої країни до будь-якої аптеки. Як знайти таку аптеку? Можна або подивитися на сайті Національної служби здоров'я на дашбордах, є карти місць відпуску препаратів. Можна уточнити у свого лікуючого лікаря, куди краще звернутися. Також можна звернутися на гарячу лінію 1677, де зорієнтують, куди саме можна звернутися, щоб отримати препарати за програмою реімбурсації. І, власне, коли вже пацієнт визначився із аптекою, також пацієнт може звернути увагу на маркування на самій аптеці. Це, як правило, наліпки, доступні ліки або плюс інсуліни. Пацієнт, звернувшись до аптеки, обов'язково повинен уточнити, чи наявні препарати, які виписані за електронним рецептом у даній аптеці. І за правилами співробітник аптеки повинен спочатку запропонувати ті препарати, які йдуть повністю безоплатні, а потім вже працівник, співробітник аптеки пропонує препарати, які йдуть із частковою доплатою. І тільки у випадку, якщо пацієнт абсолютно все влаштовує, пацієнт надає співробітнику аптеки код підтвердження. І таким чином отримує той препарат, який йому необхідний. Які ліки, власне, пацієнт може отримати безкоштовно, а за які доведеться доплатити? Абсолютно весь перелік препаратів є у реєстрі лікарських засобів і, власне, за програмою «Доступні ліки» на кожен препарат є якби свої правила відшкодування. Деякі йдуть повністю безоплатно, деякі із якоюсь часткою доплати. Якщо ми говоримо про препарати інсулінів, є певний перелік інсулінів, які відпускаються повністю безоплатно, є ті, які, за які пацієнт може доплатити до 15%, власне 15%. По іншим препаратам цей відсоток відрізняється для кожного, і тому треба вже конкретизувати безпосередньо по кожному препарату. Якщо приблизно у відсотках це там від 15% там потрібно доплатити до там 50 чи 70. Знову ж таки, ці відсотки по лікарським засобам, вони дуже відрізняються. І некоректно давати якийсь такий розбіг від і до. Є чітко визначений відсоток доплати на препарати інсуліну. Це 15%. Так? Або безоплатно, або 15%. На всі інші препарати потрібно орієнтуватися виключно на реєстр лікарських засобів. А що, якщо в аптеці закінчилися дані ліки, які потрібні людині? В такому випадку пацієнт може звернутися до іншої аптеки, найближчої, яка має також договір із Національною службою здоров'я України по реімбурсації даних препаратів, і уточнити наявність там. Бажано заздалегідь, може навіть за телефоном, запитати, чи є певний препарат в аптеці, ну і надалі звертатися. Як правило, аптеки слідкують за тим, щоб визначені препарати, по яким є в них договір, щоб вони були в наявності. Скажіть, будь ласка, чи правда, що ліки, так, от саме доступні ліки, в їх перелік входять тільки ті препарати, які, так би мовити, найдешевші, українського виробництва?
Ні, хочу трошки спростувати. Це у реєстрі лікарських засобів є як і препарати вітчизняного виробництва, так і препарати закордонного виробництва, так, різноманітні. Тому вибір насправді по доступним лікам є достатньо такий повний, широкий. Давайте ще раз зупинимося на оновленні реєстру ліків, так доступних, які з'явилися нові препарати і від чого вони? У програмі реімбурсації із 1 жовтня 2021 року з'явилися препарати для лікування розладів психіки, поведінки та епілепсії. І в той же час із 1 жовтня 2021 року Національна служба здоров'я України почала адмініструвати відшкодування вартості інсулінів. І цьогоріч планується з липня 2022 року, що цей перелік буде розширено за рахунок препаратів для лікування хвороби Паркінсона. Наразі у програмі «Доступні ліки» є 354 лікарських засоби. Скажіть, будь ласка, що робити, коли, наприклад, в аптеці гарантовані ліки не видають безкоштовно, хоча вони за програмою «Доступні ліки» безкоштовні повністю. І чи буває таке, що аптекарі, так би мовити, намагаються обманути клієнта і вимагають доплату, коли вона не передбачена? В такому випадку необхідно одразу повідомити про це, поскаржитися. Так? Куди можна звертатися? Можна звертатися на гарячу лінію, знову ж таки, 1677. Можна на сайті Національної служби здоров'я України звернутися по зверненню громадян, але всі ці звернення, вони повинні бути обґрунтованими. Тому що були одиничні звернення протягом минулого року по Дніпропетровській області, коли пацієнти скаржились на те, що звернулись в аптеку, яка їм відмовила. Але насправді ця аптека навіть не мала, коли вже почали розбиратись, так, не мала навіть контракту, тому пацієнти повинні перш за все уточнити, чи повинна ця аптека надати необхідні препарати або безоплатно, або із частковим відшкодуванням, а вже потім робити якісь висновки. Які ще можливі махінації, наприклад, не тільки зі сторони аптекарів, так, фармацевтики, а й, наприклад, зі сторони клієнтів? Чи можна, наприклад, взяти більше, аніж треба, якось домовлюючись індивідуально з лікарем і так далі? Насправді всі ці дані про отримання, знову ж таки, всі дані, вони вносяться в електронну систему охорони здоров'я. І всі махінації, вони одразу відстежуються, і можна прослідити, і насправді моніторингом такі ситуації дуже чітко контролюються. Якщо буде видно у системі, що якісь лікарі зловживають так виписуванням певних препаратів, до прикладу, там всім достатньо певної кількості препарату, а от лікар зловживає цим, так, то це вже привід промоніторити діяльність лікаря, і в такому випадку будуть питання і до лікаря, і в першу чергу. До пацієнтів. Хоча електронний рецепт виписується лікарем. Які, наприклад, якщо сталася така ситуація прикра, які найгірші сценарії? А куди НСЗУ може потім передати цю скаргу або ж справу, аби там винних покарали? Як правило, всі скарги, так, в залежності від виду скарги, опрацьовуються і Національною службою здоров'я України. Якщо ми говоримо про медичні заклади, то спочатку скарги розглядаються, якщо таких скарг дуже багато, вже проводяться моніторингові виїзди. І така ж ситуація стосовно аптечних закладів. Інколи, знову ж таки, в залежності від скарги, ми можемо передавати у Національну поліцію, і там вже кримінальні справи.
І на останок відкриваються. Трохи планів, що ще так НЦЗУ планує, можливо, ви щось проанонсуєте, якісь ліки ще будуть безкоштовними, можливо, за іншими програмами? Наразі, як я вже озвучила, планується саме по програмі реімбурсації з липня включення препаратів для лікування хвороби Паркінсона, але хочеться сказати декілька слів стосовно не програми «Доступні ліки», так, а стосовно електронних рецептів. От, незабаром і вже є позиція Міністерства охорони здоров'я, так, визначена. Планується в цьому році, що антибактеріальні препарати будуть відпускатися виключно за рецептом. І це насправді є дуже важливим моментом, щоб пацієнти не займалися самолікуванням, не приймали безконтрольно антибіотики, оскільки така недбала поведінка стосовно свого здоров'я, вона веде до антибіотикорезистентності, коли організм стає нечутливий до антибіотиків, і, власне, лікарям у подальшому дуже важко лікувати інфекційні захворювання. Тобто, антибіотики – це в основному такі препарати будуть відпускатися. Тут ми говоримо не про програму «Доступні ліки», так, а говоримо про електронні рецепти. Тобто пацієнти, якщо це мова йде саме про амбулаторне лікування, оскільки антибактеріальні препарати протягом стаціонарного лікування, так, якщо це стаціонарне лікування по програмі медичних гарантій, то ці антибактеріальні препарати закуповує лікарня, і, власне, вони входять в пакет медичних гарантій для по стаціонарному лікуванню. Дякую вам. І останнє таке уточнююче питання. Чи є ліміт препаратів от саме по програмі «Доступні ліки»? Безоплатні. Чи чим більший попит, тим більше держава виділяє гроші? Всі препарати, вони приймаються за призначенням лікаря. І у кожного препарату є ж максимальне разове дозування, є максимальне добове дозування. І тут це дуже серйозний момент прийому. Їх не можна виписувати більше, ніж необхідно, так? І всі препарати пораховані із врахуванням особливостей їх споживання, так? Тобто відповідно до інструкції. І лікар не може виписати там в два рази, в три рази більше препаратів від того ж гіпертонічної хвороби. Ну, це така казуїстична ситуація, так? Тому що це здоров'я пацієнта. Зокрема, на препарати інсуліну обмежень немає, але знову ж таки, пацієнт може одного місяця трішки більше отримати, потім трішки менше. Знову ж таки, лікар повинен підібрати найбільш комфортне дозування, так, щоб це не були дуже великі дози, і щоб пацієнту було комфортно в плані здоров'я з цим препаратом. Я дякую вам. Наш ефірний час закінчився. Маємо прощатися. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління НЦЗУ в Дніпрі та Дніпропетровській області. Говорили про те, куди звертатися за безоплатними ліками за програмою «Доступні ліки» та як діяти, якщо в аптеках відмовляються їх видавати. Власне, ми чули роз'яснення від представника НЦЗУ. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.